Вбив товариша за телефон. У підвальному приміщенні на базарні, де мешкали чоловіки, у них виник конфлікт. Вже раніше судимий правопорушник загубив гаджет, запідозрив у крадіжці свого 30-річного приятеля. Той відмовився що-небудь пояснювати, за що й зазнав удару ножем у стегно. Через велику втрату крові загинув на місці події. Правоохоронці затримали зловмисника того ж дня та вилучили в нього ймовірне знаряддя злочину. Дії фігуранта кваліфікували як умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть потерпілого, передбачено частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України. За такий злочин закон передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років. Зараз підозрюваний знаходиться в ізоляторі тимчасового тримання. Вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу.